5 хвилин, і Бог нам дозволить бути ще, бачити свого Божого Василя, ми будемо закривати тіло і опускати до землі, згідно християнських традицій, канонів, тіло, яке з землі, взято в землю, повертається, буде запитати можливість приступити до останнього цілування, попрощатися з чоловіком, з батьком, з сином, і тіло буде закрите. Тільки родина. Ісус Христос, божественною своєю благодаттю і даром же властю, даною святим Його учеником і апостолом, Твоє же в'язати і розрішати гріхи чоловіку, рече їм, прийміть Духа Святого, і же відпустити гріхи їм відпустяться, і же удержити, удержаться їм. І велика, що зв'яжете і розрішите на землі, буде зв'язана і розрішена на небесі. От оніх же і на них, друг другу приятельно пришедшію, да сотворить через нас прошеність і прощеність є. По духу чаду Василі, отцих єлика, як чоловік согрішит Богу словом і ділом, ілі мислію всіма своїми чувствами, волею ілі неволею, видінням і невидінням, а ще же под клятву ілі отлученням архієрейським, ілі єрейським бисті, ілі же клятву отца своє, ілі матері своє наведенася, ілі своєму прокляттю подпадеше. Днесь прийми отпущення от
бо чоловік зв'язан бисть, но от всіх сих серцем сокрушенним покаяся, і от тих всіх вини і узи розрішею його, велика же за нему ж єства забвиння придаде, і та вся да простить йому, чоловіку любя ради свого молитвами Пресвятая Богородиця, Бог наш, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Братя, останнє цілування, дай Богу милого, як вивчимо він і жові нам, і своєї ріві дорогу спішить, вже не журиться, просить у світу і мною. Дякую.